Всім привіт! Сьогодні у нас дефібрилятор Saver One, і ми сьогодні повчимося використовувати саме його. Він постачається в такій зручній сумці, яку ми відкриваємо і бачимо там дефібрилятор, в якому вже встановлена батарея, до якого приєднані електроди. Ну і лежить сумочка, де можна покласти плівку, клапан, рукавички і другі девайси. Його можна звідси, звісно, дістати. І виглядати він у нас буде отак. Ми його вмикаємо, кнопка on-off, є дві кнопки. On-off є кнопочка і кнопочка розряду. Написано Ami Italia. Наберіть номер швидкої допомоги. Ну, він починає з нами говорити і показує, куди правильно приклеювати електроди. Тому ми зараз якраз перейдемо до приклеювання електродів. Відкрити упаковку і уважно роздивіться малюнок на електродах. Коли ми приєднали електроди правильно до пацієнта, тобто один наклеїли справа, другий наклеїли зліва нижче, дефібрилятор нам скаже... Не торкайтесь пацієнта, аналіз ритму серцебиття. Визначає, що у нас пацієнт дорослий, використовуються дорослі електроди. Просить не торкатись до пацієнта. Пацієнта встановити розряду. Натисніть кнопку розряду. Кнопочка гарно заморгала. Дивимося, щоб ніхто не торкався пацієнта. Кричимо слово розряд і натискаємо. Розряд отриманий. Торкатися пацієнта безпечно. Тепер починайте серцево-легеневу реанімацію. Зробіть 5 циклів по 30 натисків на грудну клітку двома видохами. Швидко натисніть на грудну клітку пацієнта. Можна? Дякую. Ну і він так само в нас є метроном, який дає нам частоту, з якої саме нам натискати. І зараз дуже цікаво, чи скаже він нам зробити штучне дихання, чи ми маємо розраховувати в цьому на себе. Зробить два вдихи. О, круто. Зробить видих. Зробить видих. Швидко натисніть на грудну клітку пацієнта. Чудово, тобто він все розказує і кожні дві хвилини знову нас буде зупиняти і знову буде переоцінювати, з якою частотою, як б'ється серце пацієнта. В цьому дефібриляторі так само є система самотестування, і вона тут представлена екраном, який показує рівень заряду батарейки, і світодіодом, який моргає зеленим, якщо все добре, і моргає червоним, якщо дефібрилятор потребує уваги. Отака цікава моделька.